Чи часто ви чули, що голуб – це птах миру? Впевнена, що так. А чи здивує вас факт, що це міф, якому вже більше, ніж півтисячоліття? Історія почалася із Біблії, а точніше ковчегу. Птахом, якого Ной випустив у пошуках землі, був не голуб сизий, а горлиця садова. Але чому ми всі вважали, що то голуб? У цьому винні середньовічні перекладачі Біблії, які не побачили різниці між горлицями і голубами. Відтоді помилка кочує з перекладу в переклад. А от в англійській мові символом миру є саме «дау», і це слово у науковій термінології позначає горлиць, а не голубів. Для других уживають слово «піджон». Привіт! Мене звуть Юля. І я веду на ютубі канал про мови та лінгвістику мовляв. Але сьогодні я, Odyssex Nature, відкриваю нову рубрику «Гість читає». Ну або гостя. Сподіваюся, вам сподобається. Спершу розберемося, як можна відрізнити горлицю садову від голуба сизого. На допомогу прийдуть кілька ознак. По-перше, горлиці зазвичай мають світло-сіре, навіть ледь рожевувате забарвлення. По-друге, ці птахи менші та стрункіші. По-третє, найбільш впізнаваною ознакою є чорне півкільце позаду шиї, облямоване тонким білим обідком. Голос горлиці теж значно відрізняється. Прислухайтеся уважно. До речі, а звідки пішла латинська назва птаха – Streptopelia decaocto? Нам відома чудова грецька легенда. Одного разу боги почули, як гірко плакала нещасна служниця, що отримувала лише 18 монет на рік. Decaocto, decaocto. Вони перетворили дівчину на птаху, щоб та могла вільно літати і нагадувати всьому світові, що її господарка – жаднюга. Горлиця, як і багато інших птахів, вподобала життя поруч з людьми. Гніздиться у місцях, де можна знайти високі листяні дерева з густими кронами. Це старі парки, сквери, бульвари, алеї, ділянки старих житлових забудов із присадибними насадженнями. Живиться горлиця різноманітним насінням, дрібними фруктами та ягодами. Взимку птахи часто тримаються з граями і кочують у пошуках поживи. Чесно кажучи, горлицям ліньки робити якісне та міцне гніздо. Ніхто над ним довго не морочиться. Накидали гілочок та трави у зручному місці на дереві, от і все. Дім у стилі мінімалізм готовий. І що знизу все просвічується і схоже на решето. Наче вам тут жити. Перші гнізда горлиці будують у березні-травні, після чого відкладають яйця. Пташенята вилуплюються зовсім безпомічними, але швидко стають дорослими і розлітаються по русифікованих містах. Помахавши першим дітлахам крилом на прощання, горлиці роблять другу кладку. А буде настрій, той третю, а як зовсім в ударі, той четверту. Горлиці поширені на всій території України. Але багато факторів зумовлюють зменшення чисельності птаха. Вирубування дерев, збільшення кількості здичавілих котів, токсичне сміття, фактор неспокою. Не дивно, що цей красивий птах перебуває під захистом Бернської конвенції. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на Odyssex Nature і підтримуйте їх на Патреоні. А з вами була Юля з каналу Мовляв. Якщо хочете дізнатись, чому бабуся розібралася би у Present Perfect краще за вас, або вгадати, що китайці чують замість кря-кря і цвірінь, забігайте у гості на Ютубі і в Інстаграмі.